Бідна вдова і три сини. Ой, у святу неділеньку та рано пораненьку, то не сива зозуля кувала, не дробна птиця щебетала, а не в борі сосна зашуміла, як та бідна вдова, А в своєму домові гомоніла. Ой, та ручками, пучками хліб сіль роздробляла, Та все синів годувала, а у й пускала, чужим людям на поталу не подавала. Ой, чужим людям на поталу не давала, Та все Всевишнього Господа творця прохала. Ой, поможеш ти мені, господи, синів, погодувати, до розума подоводити, і дома їм построїти, і їх подружити. Ой то бідна вдова, а скоро їх возростила, і грамоти повчила, до розума подоводила, дома їм построїла і їх. Подружила. Як стали сини жити, проживати, то стали в себе різні маєтки то мати, то стали молодих княгинь за себе заручати, то стали бідну вдову, а свого подвір'я ізсилати, Ой то йдеш ти, мати, куди небудь собі проживати. Бо будуть до нас гості панове наїжджати, Та будуть пити, гуляти, а тут тобі спокою то й не буде. Бо будуть у нас у синіх каптанах, в Китаєвих штанах, а ти будеш у сірій сімряжені Между нами прохождати, та будеш наших дітей оскорбляти. Жінок зневажати. Як то нам на тебе своїми очима хоч тяжко та важко й оскорбляти. Гей, то бідна вдова, а се зачуває, словами промовляє, сльозами проливає. Ой, що мовить словами, обіллеться дрібними той сльозами. Як то я вас сини годувала. Як камінь глодала, А чого тепер собі од вас діждала, що йти на чуже подвір'я проживати? Гей, то в святу неділеньку, та рано пораненько, то не в усі то дзвони дзвонять, а то сини в свою неньку удову стареньку, а свого подвір'я то і згонять. Що старший за руку веде, середульший у плечі випихає, а найменший ворота очиняє, її бідну й проклинає. Ой їди ж ти, мати, куди-небудь собі проживати, бо ти нам невдобна, проти діла не способна. Оце ж тобі шлях дорога широкая й довга. Ой, то пішла то бідна вдова, а плаче, стежечки не бачить, потикається, а то ще ж то найменший син край віконечка насміхається. Гей, то дивіться, хлопці, панове молодці, як то наша мати потикається, чи вина напивається, чи ума лишається, що под тином хиляється. Ой, середульший син обізвався, ой, братиш то рідненькі. Голубоньки сивенькі, гей, то ж наша мати ні вина не напивала. Ні ума не лишала, а то вона з розкоші та в щасті слізьми запивається, Що попід тином хиляється. Ой то пішла то бідна вдова, а плаче, стежечки, не бачить, потикається. А й ще чужа чужанина молода челядина. А з божого дому питається ей. Чужа чужанино, молода челядино. Та нащо ти мене питаєш? Возьми ж ти мене на своє подвір'я, буду тобі сіни хату вимітати, та буду діток доглядати. Тобі, молодому челядину, порядок той давати. Ей, то чужа чужанина. Молода челядина. Ворота очиняє, Бідну вдову до себе зазиває, оїдиш ти вдово до мене проживати. Не будеш ти мені сіней ані хати замітати, та й тим ти будеш діток доглядати. Мені молодому челядину порядок той давати. Ой то буду тебе за рідну неньку почитати, буду тебе до смерті годувати. Тим ти будеш у мене Про свою жизнь проживати. То бідна вдова, а в чужої чужанини молодої челядини проживала аж тринадцять а три роки. На чотирнадцятому році та стали хуртовини наступати, Та стали вдовиченків. Що перва хуртовина дома попалила, а друга хуртовина скотину поморила, а третя хуртовина у полі й у домі та хліб побила, а нічого в полі й у домі не й оставила. Як стали вдовиченьки жити, проживати, не стали в себе нічого мати, то стали двори бур'янами заростати, не стали люди поважати, не стали гості панове до їх заїжджати, до себе зазивати, не стали куми, побратими навіщати, хоч стало тяжко та важко на світі проживати. Гей, то в святу неділеньку, Та рано пораненько, то не в усі тот дзвони дзвонять, а то про вдовиченків все люди, той говорять. А в святу то неділеньку, то рано пораненько, то не сизі орли засвистали, Як то бідні вдовиченки От сна вставали, Біле лице промивали, та божі молитви сотворяли. Ой, що мовлять словами, обіллються дрібними то й сльозами. Ой, що старший син то мовить словами, обілляться дрібними сльозами. Ой, те середульший і брат мій найменший. Негарно ми всі трьох та й зробили, що ми свою неньку. Удову стареньку, а свого подвір'я зослали, ходім тепер перед Богом, перед людьми, а гріх страм потерпімо. Свою неньку вдову стареньку, на своє подвір'я й упросімо. Ой ще не прийде то наша мати до нас проживати, бо вже нам. Тяжко та важко на світі пробувати. Ой то скоро шапки в руки забрали, на коліна й упали, свою неньку вдову стареньку до себе жить закликали. Ой іди ж ти ненько, до нас проживати. Будем тепер дітей научати, жінок спиняти тебе. За рідну неньку почитати. Ой то бідна вдова Атеє зачуває, словами промовляє, сльозами проливає, що, мовить, словами, Обілється дрібними то й сльозами. Як то я вас сини годувала, як камінь глодала? А чого тепер собі од вас? Діждала, що на чужому подвір'ю проживаю. Ой, не піду я до вас, сини, проживати, Щоб ваших дітей не оскорбляти, жінок не зневажати, Щоб вам не тяжко та не важко було на мене своїми очима й оскорбляти. Ой, то бідна вдова добре знала, бо вже виділа. Ой на коліна та й упадала, руки вгору підіймала, молитви сотворяла, а своїх синів то прощала, Як стала синів прощати, то став їх господь. Милувати, стали люди поважати та стали куми побратими навіщати, а бідна вдова, на чужому подвір'ї проживала, на чужому подвір'ї проживала, і на чужому подвір'ї помирала. Ой то тільки бідної вдови. А прийшла то слава її пам'ять между царями, между князями, между православними християнами. Ой то її слава. Ой, то, Господи їй вічну пам'ять, а всім слухаючим головам пошли їм Боже на многії літа.